У цьому відео розповім, коли інтернет-магазину можна не використовувати касовий апарат, а коли обов'язково його потрібно використати. Обов'язково рекомендую переглянути це відео до кінця, щоб правильно ви потім могли застосувати закон на практиці. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Всіх інтернет-магазинів станом на зараз насправді бентежить питання, коли потрібно ставити касовий апарат, а коли все ж таки можна його не поставити. Закон про РРО дає досить широку варіативність ситуацій і досить детально описує можливість, коли треба ставити касовий апарат, і можливість, коли можна його не поставити. По-перше, якщо ви попадаєте під ту норму, коли треба ставити касовий апарат, важливо не пропустити це і вчасно все ж таки поставити касовий апарат, щоб не отримати штрафні санкції. По-друге, якщо ви попадаєте під пільгу і можете не використовувати касовий апарат, про неї теж важливо знати, щоб марно не ставити касовий апарат і не тратити кошти і час на його адміністрування. Закон про касові апарати, до речі, регламентує інтернет-магазини, які продають товари, так і ті інтернет-магазини, які продають послуги. Наприклад, продають курси, продають рекламу, чи продають якісь електронні книги і тому подібні речі. В першу чергу та базово слід пам'ятати про поняття розрахункових та нерозрахункових операцій. Якщо ваша операція розрахункова, то вона підлягає реєстрації реєстратором розрахункових операцій, тобто касовим апаратом. Якщо ваша операція нерозрахункова, то відповідно, вам її реєструвати касовим апаратом не потрібно. Розрахункова чи нерозрахункова операція – це спосіб отримання коштів від клієнта за послуги чи за товари. По відношенні до інтернет-магазину типовими розрахунковими операціями є, наприклад, отримання коштів через LeakPay чи портмоне, тобто за допомогою еквайрингів в себе на сайті. Так само типовою розрахунковою операцією є отримання готівки за накладний платіж від Нової Пошти. Типові нерозрахункові операції – це є отримання коштів з безготівкового рахунку на свій безготівковий. Наприклад, типовим нерозрахунковим платежем для інтернет-магазину – це буде підписання договору з Новою Поштою та отримання коштів від Нової Пошти, коли Нова Пошта прийняла їх від клієнта по накладному платежу і перекинула вам на розрахунковий рахунок, тобто ви не забирали готівку. Деколи розрахункові операції та нерозрахункові операції називають банально готівкою та безготівкою. Це не зовсім коректно, звичайно, що, але для самого простого банального розуміння цього достатньо. Крім того, є ще одна пільга, яку ви повинні знати, це 220 мінімальних заробітних плат. Що вона вам дає? Якщо ваш оборот по ФОПу до 1 мільйону 320 тисяч, тобто еквівалент 220 мінімальних заробітних плат, неважливо, чи у вас розрахункові операції чи нерозрахункові операції, до цього порогу ви їх здійснюєте без касового апарату. Якщо ваші операції розрахункові після обороту 1 320 000, ви зобов'язані використовувати касовий апарат. Якщо вони не розрахункові, то вже після цього обороту ви можете все одно не використовувати касовий апарат. В законі насправді на кожен виняток є свій виняток. І, наприклад, якщо ви продаєте складні технічні пристрої, які внесені в постанову Кабінету Міністрів, продаєте засоби медичного характеру або продаєте ювелірні вироби, то в такому випадку незалежно від вашого обороту, ви зразу зобов'язані встановити касовий апарат, якщо ці групи товарів ви продаєте і отримуєте кошти як розрахункові операції від клієнтів. Якщо ви все одно проводите це як нерозрахункові операції, вам не потрібно ставити касовий апарат. Розумію, що на цьому етапі відео, скоріш за все, ви вже запутались, розрахункова, нерозрахункова операція, що це таке. Саме з цих мотивів я вже знімав своє інше відео, в якому детально про це розповідав. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. І, до речі, в цьому відео діє конкурс. Ви можете повністю безкоштовно виграти приватну індивідуальну консультацію від мене, а також виграти мою електронну книгу про ФОПа. Це все повністю безкоштовно, виграти досить просто. Для того, щоб виграти вам в цьому конкурсі, потрібно зробити репост цього відео в будь-якій своїй соціальній мережі, в коментарях під цим відео залишити посилання на свою соцмережу та написати своє питання, яке би ви б хотіли обговорити на індивідуальній консультації зі мною. Впевнений, що ви зможете виграти, обов'язково беріть участь. До речі, переможець конкурсу може вибрати або індивідуальна консультація та електронна книга по ФОП, або еквівалент 1000 гривень. Тому обов'язково беріть участь в конкурсі.
Ми розібрали з вами важливі поняття ліміту, коли потрібно використовувати RO, коли можна не використовувати, поняття розрахункових та нерозрахункових операцій. Також обговорили з вами групи товарів, коли обов'язково використовувати касовий апарат, але є ще один виняток, який вам потрібно знати, який зовсім свіжий. Діє він з 1 січня 2021 року, а саме це є частина 14 статті 9 закону про РРО. В цій нормі закону прописано, якщо ви отримуєте кошти за послуги дистанційно або через банківські системи дистанційного переказу коштів, то в такому випадку ви можете не ставити касовий апарат незалежно від вашого обороту. Тобто ті інтернет-магазини, які продають консультації, курси, тренінги і тому подібні речі, або, наприклад, рекламу, вони надають ці послуги, вони надаються дистанційно, кошти за послуги теж отримуються дистанційно через банківські системи, по цій нормі закону вони можуть не ставити касовий апарат. Я досить часто у відео розповідаю, коли ви можете ставити касовий апарат, коли можете його не ставити. Але на ці всі мої аргументи ви завжди знаходите якісь різного роду індивідуальні консультації, які можуть підтвердити або заперечити мою думку. Вони є різні, їх є дуже багато. І це правда. Справа в тому, що в різних областях України різні податкові можуть надавати різні письмові рекомендації своїм платникам податків. Для того, щоб не гадати, чи не треба вам встановлювати касовий апарат, щоб не кидатися від одної позиції в іншу, даю вам чітку послідовність дій, яку вам треба зробити. Справа в тому, що ви, як платник податків, теж маєте право звернутися за індивідуальною податковою консультацією, описати суть своїх господарських операцій, які у вас розрахунки, і податкова вам надасть письмову відповідь на ваш запит, потрібно вам касовий апарат чи не потрібно. Якщо ви отримуєте позитивну консультацію, то на основі цієї індивідуальної консультації по відношенню до себе спокійно працюєте без касового апарату. Ви можете отримати і негативну відповідь, але в такому випадку ви маєте право оскаржувати таку податкову консультацію до суду та на основі норм закону відстоювати свою позицію. Якщо ви виграєте суд, знову ж таки зможете працювати без касового апарату. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із питанням нюансів використання касового апарату РРО для інтернет-магазину. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео і обов'язково пишіть свої коментарі. Їх варто обговорити. Побачимось з вами в наступних відео.